Ми не на виставці і не в музеї, а в гостях у художника, який створив у себе хатній вернісаж. Справжній митець завжди перебуває в контакті з вищими сферами буття. Сюжети, які постають в його уяві, це своєрідні коди, що мають на меті спрямовувати суспільство на шляхи духовного розвитку, кінцевим пунктом яких є спасіння. Якщо ця функція виконується, то витвори мистецтва стають камертоном і для самого майстра та допомагають йому не схибити в мороці грубого матеріального життя. Мистецтво – це невід'ємна частина життя. Коли не живеш мистецтвом, а живеш прямо в ньому, це надихає навіть коли спиш, просинаєшся зранку, навколо тебе картини, і перед тобою величезна картина, в яку ти занурюєшся перед сном, і просинаючись, бачиш її знову. І це відчуття, воно робить той осередок, в якому живе людина і, мабуть, повинна жити. Колекціонери початку ХХ століття утворювали в своїх будівлях цілі колекції відомих художників і майстрів, які ми сьогодні дивимося. Третьяковський галерея, музей російського мистецтва в Києві. Люди жили в цьому середовищі, утворюючи позитивну енергію. Тобто вони збирали позитивне мистецтво, є позитивне, є різне мистецтво. Тобто людина сама створює той осередок внутрішній, який хоче навколо себе створити. І виходить, що внутрішньо вона себе збагачує. Ці стіни мають деякий метраж, а з картинами на них вони стоять поза часом. Ти занурюєшся в той простір, який є в іншому місці, який зафіксований художником, в даному випадку мною. У мене багато картин, які я залишаю для власної колекції. Я їх не хочу не дарувати, не продавати. Тільки експоную, друкую в виданнях, в статтях. І мета цих картин – фіксація певного періоду свого життя.
Кожна картина серйозна, яка писалася рік, іноді півроку, вона є певним заглибленням того філософського бачення, яке я проживав в той період. На кожній стіні картини певних років. Тобто цей період я вже не зможу відтворити. Якщо я цю картину комусь подарю, я втрачу частинку себе. Тобто ці картини допомагають мені не забувати, як я йшов цим шляхом. Бо цей шлях був дуже довгий, дуже довготривалий, як сходинки. Часто, забуваючи сходинки, починаєш падати вниз, не знаєш, за що зачепитись. І це як збільшення свого рівня. Тобто ти бачиш ці сходинки, бачиш, звідки ти прийшов, як йшов, і йдеш далі, ще вище. Ти внутрішньо збагачуєшся ще більше, завдяки збереженню цієї експозиції. Людина, яка живе певною колекцією, збагачуючи свій внутрішній світ. Можливо, це правильно, може ні, мені невідомо. У мене такий потяг, такий поштовх, який я намагаюся утворити в себе вдома. Люди тепер, які приходять до мене, гості, мистецтвознавці, поціновувачі мистецтва, вони не хочуть виходити з квартири. Їм так подобається це середовище і каміння, які з підсвіткою різних регіонів нашої землі, різних періодів, різної формації. Картини теж дуже різні, від православної культури до даоської, буддійської, навіть мусульманської є. Мистецтво – це споглядання. Тобто художник живе
І він не думає, як змішати краску, як зробити той колір, якщо це художник. Він просто споглядає. Він живе своїм мистецтвом, просто переносячи на холст свій внутрішній світ. Це споглядання, яке я побачив і в буддизмі, і в даосизмі. Це філософія вміння бачити в малому велике, бачити у рибці в акваріумі цілий всесвіт. Вразив мене Китай. Я прожив там 9 місяців, 3 роки тому я приїхав, я викладав і паралельно з викладанням подорожував Китаєм, писав етюди, начерки, відвідав такі міста, як Пекін, Шанхай, Усі, Хуаншань, гори Хуаншань, місто Усі, Нанкін, Ханчжоу. Тобто це різні провінції, провінція Цзянсу. Я відкрив вже не теорію буддійської даоської культури, а живе спілкування з їхньою історією. Даоси – це корінна релігія Китаю. Вони підпорядковують розуміння Всесвіту як первопричині Дао.
На мій погляд, це найглибша філософія, філософське бачення сьогодні по причині об'єктивності з точки зору нашої Землі, підпорядкування іншим галактикам. Тобто всі інші культури філософські, і буддійська, і європейські культури, і філософії більше підпорядковані до нашого земного, до організації нашої суспільної діяльності, наших внутрішніх поглядів. Бо, як відомо, релігія завжди створювалася як об'єднуюче середовище, щоб об'єднати людей, щоб створити в них певний стрижень духовного бачення, тобто розуміння духу. В кожній культурі своє бачення, і перш за все це гуманістичні тенденції. Це створення середовища, яке спонукає до розвитку духу, культури, спілкування. В свою чергу даоси, у них все зовсім інакше. Повністю навпаки, намагаючись рухатись до першопричини розвитку, тобто зародження усього, від самого малого до великого, вони відкидають усі організаційні соціальні процеси. Абстракція в своєму розумінні підпорядковує дещо непевне, таке зовнішнє. Тобто, на мій погляд, абстракцію можна в неї класти все, що завгодно, але глядач або зрозуміє, або ні, невідомо. Тобто я намагаюся все-таки систематизувати через реалістичне зображення, десь через сюрреалізм, прийти до абстрактного, реалістичного зображення. Митець завжди в творчому пошуку. Олександр Храпачов теж шукає свій шлях та ще й прагне допомогти в цьому іншим.